Планувався ремонт дорожнього покриття вулиці Першогвардійської. Відповідно до акту обстеження, протяжність вулиці 3 км 334 метри. Площа проїжджої частини 28 105 квадратних метрів. Найнебезпечніша ділянка дороги 733 метри. Відповідно дефектного акту, необхідний поточний ремонт мав включати ямковий ремонт 809 квадратних метрів, вирівнюючий шар, середня товщина 2 см, 6597 квадратних метрів, верхній шар, середня товщина 5 см, 6597 квадратних метрів, примикання пересічення 168 квадратних метрів. 1 квітня 2019 року відбувся аукціон, участь у якому брало 5 учасників. Початкова вартість послуги 3 мільйони 943 тисячі 890 гривень. Переможець аукціону – товариство з обмеженою відповідальністю «Гадять шлях Буд». Кінцева вартість послуги 3 мільйони 133 тисячі 950 гривень. Зекономлено 809 тисяч 940 гривень. Перед початком поточного ремонту працівниками комунального підприємства «Комбінат благоустрою виконавчого комітету Лебединської міської ради було проведено комплекс підготовчих робіт. Зокрема, була проведена зрізка узбіч, вивезення ґрунту з узбіч. Товариство з обмеженою відповідальністю «Гадять шлях Буд» розпочав свої роботи з очищення покриття. Потім було влаштовано підстильні та вирівнювальні шари основи гранітним щебенем. Після цього дорожні працівники здійснили одношаровий ямковий ремонт покриття дороги товщиною 50 мм. Наступним етапом влаштували вирівнюючий шар покриття товщиною 2 см. Завершальним етапом було влаштування дорожнього покриття товщиною 5 см із гарячих асфальтобетонних сумішей. Відтепер вулиця Першогвардійська, яка тривалий час була у незадовільному стані, радує жителів і гостей міста.